Вчора, 4 липня, був День Європи. Але, на жаль, це був не День Європи в парламенті, а День ганьби, де з порушенням регламенту приймалися закони партії регіонів, комуністами, частиною людей, позафракційних, татушками, з яких зробили більшість. Ми запропонували сьогодні розглянути європейські закони. Дали пропозицію до пана Рибака – соціальні закони. Ті закони, які на сьогоднішній день дуже важливі для прийняття, для підписання угоди про асоціацію в Вільнюсі. Ми бачимо, що на сьогоднішній день влада йде на зрив і не збираються голосувати про ці закони. Ми пропонували зробити позачергове вечірнє засідання парламенту. Нам відмовили, на жаль, голосів не було підтримано. Ми будемо звертатись для того, щоб зробити позачергове засідання, де ми можемо прийняти євроінтеграційні закони. І сподіваюся, що депутати зможуть попрацювати. Ми вимагаємо, і того ж самого хоче Європейський Союз, щоб звільнити політв'язнів, насамперед Юлію Тимошенко. Ми хочемо, щоб всі європейські євроінтеграційні закони були прийняті. Без цього ми не можемо бачити перспектив майбутнього України.